Корбольне Євро. Протягом 3 днів у Львові змагалися збірні 7 країн Європи. Взяли участь і українці. Більше про ковбол і підсумки відбіркового раунду дивіться далі у випуску. Корфбол в Україні розвивається лише 7 років, а ми вже приймаємо відбірковий раунд Чемпіонату Європи. Це командний безконтактний вид спорту, де в одній команді грають 4 чоловіків та 4 жінок. Їхня ціль – влучити м'ячем у кошик суперників, який має назву «Корф». Збірна України вдруге бере участь у відборі на європейську першість. Вірю, що хлопці і дівчата в цьому новому виді спорту зможуть себе показати як найкраще. Звичайно, це для нас надзвичайно знаково, тому що в нашому місті вперше відбувається змагання такого рівня цього виду спорту. І я впевнений, що не в останнє. Першим суперником нашої команди були фаворити турніру – збірна Туреччини. Їм синьо-жовті поступилися 17-3. Та вже наступного дня на українців чекали перші в житті перемоги. Спочатку вони на характері здолали збірну Швеції – 13-9. В перерві ми переговорили, ми сконцентрувалися на тому, що кожен кідок треба забивати. Ну, почали забивати і все, в захисті ми грали, що перший, що другий там непогано, зробили 3-4 пенальті і це нам дало можливість виграти. Тобто ми були готові на перемогу і психологічно ми були налаштовані цей матч виграти. Наступним суперником українців були білоруси. Їх вони з легкістю перемогли 11-3. І таким чином продовжили боротьбу за вихід у наступний раунд, куди могли пройти всього 2 команди. З Білорусією нам було набагато легше грати, ніж з Швецією. Ми зібралися, ми вдосконалювали там все, що ми вивчали на тренуваннях. Зібралися, забили і виграли. У півфіналі збірна України зустрілася із швейцарцями. І хоч у першому таймі господарям майданчика вдавалось тримати перевагу у рахунку, то в другому суперники зробили кілька замін і переламали хід гри на свою користь. У підсумку 11-15 і українці вступили в боротьбу за 3-е місце з греками. Але і тут поразка – 11-14. Звичайно, ми засмучені, що не пройшли далі. Нам довелося здолати багато перешкод перед цим чемпіонатом. Травми, втрати гравців. Але водночас я пишаюся командою. Ці 10 людей зробили все, що могли. І цей результат підштовхне їх рухатися далі як одне ціле. У наступний раунд Чемпіонату Європи пройшли Туреччина та Швейцарія. Вони візьмуть участь у фінальному етапі змагань, який відбудеться наступного року в Польщі. Але Васьковська, Ангеліна Запорощенко, «Правда тут».